Доброго вечора, вас вітає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. Ми починаємо випуск новин. На початку коротко про головне. Студенти, історики та політологи Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського підготували звернення до влади оголосити 1 грудня Днем державотворення. Новопризначені директори миколаївських шкіл у рамках конкурсу «Менеджери, які змінюють світ», розповіли, якою бачать нову школу. Миколаївські бібліотекарі, видавці і краєзнавці зібрались на 5-ту регіональну виставку-форум «Українська книга та преса на Миколаївщині». І далі про ці та інші події більш докладно. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман ініціює проведення аудиту Фонду державного майна України із залученням міжнародної аудиторської компанії. Відповідну пропозицію він висунув під час розгляду урядом питання про передачу єдиного майнового комплексу державного підприємства «Укрекоресурси» до сфери управління Фонду державного майна. Я вважаю, що ми маємо створити серйозну групу, яка повністю перепровірить, як, яким майном і наскільки ефективно управляє Фонд державного майна України. Я хочу зрозуміти, як управляється майно, чи ефективно ми отримуємо кошти в державний бюджет, що зроблено фондом для підготовки ефективної приватизації об'єктів, які належать державі. Для проведення аудиту прем'єр-міністр запропонував залучити міжнародну аудиторську компанію. Давайте залучимо якісь міжнародні аудиторські компанії. Я знайду під це кошти. Прем'єр-міністр доручив першому віце-прем'єр-міністру, міністру економічного розвитку і торгівлі України Степану Кубіву до кінця грудня внести пропозиції уряду щодо механізму залучення аудиторської компанії, відбору та фінансування. При цьому він виступив за те, щоб зупинити передачу майнових комплексів до Фонду державного майна, зокрема, допоки не буде представлено публічного звіту про його діяльність. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. А вже цієї неділі, 18 грудня, жителі Воскресенського, Пересадівки та Калинівки обиратимуть голову об'єднаної територіальної громади. До виборів дільниці готові, останнє слово за селянами. На посаду Воскресенської об'єднаної територіальної громади претендують 7 кандидатів. У кожного своя програма розвитку сіл. Досвід тих країн, які провели цю реформу, він засвідчує, що це добра реформа і краще з усього. Видно, не з Києва, на що потрібні гроші в якомусь селі, да, і коли воно по остаточному на область, там, на район, район виділяє далі і далі, так, розумієте, цей кошторис ще переділяє. Якщо громада заробляє, вона контролює свої кошти. Серед претендентів – пересадивчанин Олександр Шаповалов, який вже понад рік працює у першій в Україні об'єднаній тергромаді – Печеніжинській, що на Івано-Франківщині. Людина молода та досить амбітна. До людей дуже важко донести взагалі, що таке є децентралізація. Люди взагалі не розуміють. Перш за все, пояснюємо, що це передається всі повноваження міста обласного значення на місця. Тобто громада буде сама вирішувати власні потреби, власні питання, тому що ніхто, як жителі громади, не знають, що зробити краще. Самі ж селяни на вибори підуть. В один голос твердять – хочуть позитивних змін. Чего хотелось бы? Чего бы хотелось? В первую очередь, конечно, это, ну как, местная власть это изменить не может. Это должно на уровне правительства решаться. Главное, чтобы была работа людям. Притом так, ну, нормальная работа. А что, предприятие? Вот у нас был завод еще, кроме того, работал. Сколько людей? Мне хочется, чтобы молодые, да, действительно, пришли к власти, стали, не воровали, не крали, не распродавали. Мне 93-й год, я болею. За Украину, за наш народ. Ведь у меня, понимаете, 6 детей, 6 внуков, 7 правнуков. Я хочу, чтобы они жили как люди, чтобы у них было, понимаете, все, и весь народ, чтобы жил в достатке. Майбутнє об'єднаної територіальної громади багато в чому залежить від того, хто її очолить. Отже, вибір за людьми. Головне – не бути байдужими та прийти на дільниці. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Студенти-історики та політологи Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського стали учасниками круглого столу на тему «1 грудня – День державотворення України» з погадами про організацію та проведення референдуму та особливостями сучасного впливу цієї дати на історію України ділилися як викладачі, так і політичні діячі. 26 років тому, 1 грудня, відбувся всеукраїнський референдум на підтримку акту проголошення незалежності України. Це той відлік часу, коли справді українська держава отримала вже повноцінне визнання у світі, отримала підтвердження і своїх громадян, що вони бажають бути незалежними від Радянського Союзу. Більш ніж 90% тих, хто брали участь у голосуванні, підтримали незалежність і дали ствердну відповідь. Регіональні показники відрізняються, але загалом це майже 29 мільйонів громадян. Навіть той факт, що відсоток великий в республіці АРК, який проголосували в 91-му році, свідчить про те, що проукраїнські настрої там були набагато сильніші, ніж сьогодні подається в пресі. Український політик Юрій Діденко наголошує, що 1 грудня можна вважати навіть важливішим, ніж 24 серпня, адже мільйони українців повірили в свою державу. Ми сьогодні з вами маємо можливість зробити крок, щоб до легітимізації цього дня. Переважна більшість учасників круглого столу народилася вже у незалежній Україні. Тому у зверненні зробити 1 грудня днем державотворення не вбачають перешкод. Адже справа не в новому державному святі, а в розумінні невипадковості подій 1991 року. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Авторитетне українське видання склало рейтинг найбільш та найменш ефективних депутатів Верховної Ради. Результати виявились досить несподіваними. Виявилося, що пальма першості тут належить не лідерам громадської думки і навіть не яскравим представникам провладних політичних сил. Серед 20 найефективніших народних депутатів немає і 5 відомих широкому загалу імен. В основному це не публічні парламентарії другого ешелону. Але, як виявилось, саме вони обертають маховик українських реформ. Наприклад, колишня журналістка Ольга Червакова з Народного фронту, а також ще один екс-журналіст Володимир Ар'єв з блоку Петра Порошенка. В десятку кращих увійшов і Тарас Кремінь, також з Народного фронту. Ну а перше місце посів голова Верховної Ради Андрій Парубій. А от у кампанії депутатів з найменшою ефективністю виявилися в основному ті, хто не втік за кордон, тобто представники команди Віктора Януковича. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні тривають освітні реформи, у зв'язку з цим в багатьох школах змінилися очільники. На що спроможні новопризначені керівники та наскільки вони освічені і творчі? Свої вміння молоді директори демонстрували на конкурсі «Менеджери, які змінюють світ». Конкурс поділявся на два етапи. 24 конкурсанти з усієї Миколаївської області написали есе на вільну тему, в котрому розповіли, якою вони бачать нову школу. Та лише п'ятеро з них вийшли у фінал. Різні підходи були обрані у написанні робіт. Відчувається, що люди настільки небайдужі, оточують нас, і ті новопризначені директори, які є, відчувається, що дійсно це директори майбутнього, це менеджери, які змінять країну. І сьогодні на сцені обласного будинку художньої творчості конкурсанти разом зі своєю командою демонстрували творчі презентації, у яких викладають своє бачення школи майбутнього, що, на їх думку, потрібно змінити чи додати в освітній системі. По-перше, прищеплювати любов дітей до рідної мови. Хочеться, щоб майбутнє покоління було віддане серцем і душею, і державі, і мові. По-друге, потрібно дещо змінювати нашу школу, більше акцентувати увагу на дітях, а не на, наприклад, паперовій роботі, скажімо. Більше співпрацювати з батьками, з громадськістю. Розпочалася наша децентралізація, у нас вже утворилася громада, тому вже в нас нова система буде освіти і очікуємо більшої співпраці, думаю, з батьками, з громадськістю в школі. Амбітні
самобітних новачків на сцені підтримують і більш досвідчені керівники, які обіймають посади вже не один рік. Ми прийшли їх підтримати, заспівати їм гарні пісні про нашу рідну неньку Україну, про директора школи, у нас така є пісня, дуже гарна. Окрім висновку журі, також є і приз глядацьких симпатій. Проте всі конкурсанти як один твердять давно відому всім мудрість, що головне не перемога, а участь. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Скіфське золото має повернутися до України. Таке рішення ухвалив Амстердамський суд стосовно археологічної колекції предметів скіфського мистецтва, яка потрапила на експозицію за кордон ще у 2013 році. З 2014 року колекція експонувалася у Рейнському краєзнавчому музеї Бонна, згодом переїхала до Нідерландів. Під час анексії Криму перебувала в Амстердамському археологічному музеї Аларда Пірсона під назвою «Крим. Золото і таємниці Чорного моря». Виставка складається з колекції 5 музеїв, один із яких знаходиться в Києві, 4 – в Криму. Серед 500 експонатів виставки – артефакти зі скіфського золота, церемоніальний шолом, дорогоцінні камені, мечі стародавніх греків та скіфів. Суд ухвалив рішення на основі конвенції ЮНЕСКО, згідно якої твори мистецтва мають повернутися до суверенної держави, яка надала ці твори для тимчасової експозиції. Рішення суду, однак, не означає, що цінності одразу повернуться до України. Золото залишатиметься в музеї Аларда Пірсона ще протягом 3 місяців. Час відведений на апеляцію. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. За минулу добу російсько-окупаційні війська обстрілювали наші позиції на всіх напрямках. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. На Маріупольському з мінометів різних калібрів окупанти вели вогонь по наших позиціях в районі Красногорівки, Лебединського та Широкино. Новотроїцьке та Водяне зазнали обстрілів з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. По Красногорівці та Новотроїцькому вогонь вів снайпер. На Луганському напрямку бойовики з мінометів обстрілювали Кримське та Троїцьке. А з гранатометів різних систем – Попасно, Лопаскіне, також Станицю Луганську. На Донецькому напрямку з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів обстрілювали Авдіївку. По Луганському, крім великокаліберних кулеметів, вогонь вів і снайпер. Двічі бойовики обстріляли населені пункти – стрілецької зброї «Майорськ», а з мінометів, зенітних установок та великокаліберних кулеметів – Кримське. Загалом відбулось 18 обстрілів. НАТІвські стандарти у військову освіту. З грудня цього року триває візит до України експертів програми НАТО – вдосконалення військової освіти. Наразі вони відвідують військові виші України, щоб дізнатися, як втілюється в навчальному процесі ця програма. Подробиці в сюжети наших колег з військового телебачення. Одеську військову академію відвідали експерти НАТІвської програми «ДІП», яка стосується удосконалення військової освіти. Головна мета – це оцінити здобутки програми, по якою ми працюємо з 2013 року, і визначити напрями майбутнього співробітництва. Дуже вдячні ми представникам програми ДІП, програми НАТО, яка працює з нашими викладачами і загалом по організації навчального процесу військової академії. За минулий рік у нас дуже потужно відпрацювали представники Великобританії, Канади, Сполучених Штатів Америки по логістиці, по озброєнню, по тилу. У нас створені нові навчальні програми. В результаті спільної роботи визначено напрямки подальшого співробітництва щодо розвитку професійних навичок і педагогічної майстерності професорсько-викладацького складу, розробки та удосконалення навчальних програм, залучення до навчального процесу міжнародних експертів, проведення мовної підготовки викладачів та розвитку системи дистанційної освіти. Дуже приємно, що вони не тільки навчають, приймають участь в навчанні курсантів, а їхній головний напрямок – це підготовка викладачів. Дуже приємно, що вони саме навчають викладачів тим сучасним методикам, сучасним вимогам світової військової школи, щоб викладачі все вже застосували в нашому навчальному процесі. Анастасія Ільяш, Олексій Мосейченок, військове телебачення. Миколаївські рятувальники продовжують інформаційну роботу з малечею про правила поведінки в зимовий період. З цією метою співробітники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області завітали до дошкільного навчального закладу «Перлинка».
З метою зацікавити малечу рятувальники вдалися до гри, влаштували рухомі вікторини та конкурси. Дітлахи демонстрували гарні знання з питань безпеки життєдіяльності. Їм розповідали про правила поведінки на дорогах під час ожеледиці, про ризики обмороження, переохолодження. Не оминули співробітники служби порятунку і тему безпеки під час святкування новорічних та різдвяних свят. Діти дізналися про правила користування піротехнічними засобами. Дітям було дуже цікаво. Діти були в захваті, діти отримали нагороди і розмальовки, і різні сувеніри, були дуже зацікавлені. Це дуже важливо, що приходять працівники, і ми не тільки на заняттях, і заходи, і консультації з батьків ми проводимо, і з дітками у нас проводяться заняття з охорони життя. Це дуже добре, коли приходять і в такій ігровій формі проводять. Вони потім навіть після приходу працівників ділилися своїми враженнями. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. І у зв'язку зі складними погодніми умовами рятувальники Миколаївщини звертаються до водіїв з проханням дотримуватися правил безпеки. Під час ожеледиці не проводити тривалий час на вулиці, адже це може призвести до переохолодження. Водіям не варто виїжджати за місто, а якщо поїздки не уникнути, то автомобіль слід підготувати, змінити шини на зимові, покласти до багажника лопату. В екстрених ситуаціях телефонуйте до служби порятунку 101. Бібліотекарі Миколаївщини підбивають підсумки своєї діяльності за останні 3 роки. На звітно-виборчій конференції Миколаївської обласної бібліотечної асоціації говорили про здобутки і досягнення. 2016 рік є ювілейним для Миколаївської обласної асоціації. Створена 25 років тому як незалежна професійна громадська організація. Об'єднує працівників культури різних систем і відомств, ветеранів бібліотечної справи, викладачів і студентів, а також читацький актив. Вчимося вигравати гранти, ми не тільки чекаємо грошей від держави, а ми самі намагаємося заробити ці гроші, і нам це дуже вдається. От у нас сьогодні ми будемо цих людей вітати, хто зміг і додаткові кошти залучити на і придбання літератури, на створення сучасних інформаційних центрів. Асоціація спрямовує свою діяльність на розвиток бібліотек як потужних інформаційних, освітніх, просвітницьких закладів. Сьогодні в умовах дефіциту професіональної періодики «Вестник» став, пожалуй, одним із самих востребованих практичних професіональних ізданий, особливо для районних, сільських та багатьох міських бібліотек. Нині асоціація об'єднує 200 бібліотек, членів – понад 380 осіб. Основну частину доходів составили благотворительні средства, поступившие от индивидуальных членов НУБА, работающих в публичных и специальных библиотеках, учебных заведений Николаева и других организациях. Соціальний захист співробітників також є одним із головних напрямків роботи. Це і соціальний захист бібліотекарів, це і це мережа бібліотек, щоб її зберегти, це і зробити комфортними бібліотеки наші, щоб читачам було приємно в наших бібліотеках читати, працювати. Вільний доступ до інформації та знань для користувачів та працівників бібліотек у пріоритеті. Завдяки грантовим коштам заклади оснащуються сучасною комп'ютерною технікою. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У художньому музеї імені Василя Верещагіна відбулася презентація творчості миколаївського художника Михайла Нікітіна. У рамках зустрічі родичі митця подарували музею його найкращі картини. Ідея створення виставки належить родині Михайла Нікітіна. До музею надійшло 34 роботи художника. Михайло Іванович працював переважно у техніці живопису та графіки. Писав як портрети, пейзажі, так і баталії. На виставці представлені переважно портрети. Ці роботи всі відображають, несуть определену ідею. Ідею, звісно, того часу. Обрані були по принципу, щоб показати людей, которые совершали трудовые, военные подвиги, отображали строительство, там, сельское хозяйство нашей страны. Окрім рідних, вшанувати пам'ять митця прийшли відомі миколаївські художники Олег Приходько та Михайло Озерний. Серед запрошених і викладачі та студенти Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. А портрети – це історія того ж Николаєва. Той же
учасників війни. Ви візьміть в нього там і чоловік, який готував лодки, там це готував, десант підготовлював. Тепер, якщо подивитися глибше, працівники сільського господарства серед полей, пшениці там і так далі. Ну і не тільки це. Він всесторонній художник. Это редкое событие, потому что, ну, честно скажу, что не часто в музее большие дары передают. Там одна-две работы, да, это, как правило, бывает достаточно часто. Но чтобы вот так вот семья передала 34 работы, причем и живопись, и графика, и работы 50-х годов, и работы 60-х годов, 70-х, 80-х, где мы можем увидеть и нашего выдающегося писателя Вожаткина Михаила Ивановича, где мы можем увидеть атомную станцию на начальном периоде ее строительства. Творчість Михайла Нікітіна охоплює великий період в історії Миколаєва, а також показує життя звичайних жителів. Подібні виставки дозволять відвідувачам музею не лише більш детально ознайомитися із творчістю живописця-графіка, а й поринути в історію нашого міста. Олена Спірюгова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні відкрилась 5-та регіональна виставка форум «Українська книга та преса на Миколаївщині». Захід відбувся в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Зібрав усіх книговидавців та представників друкованих ЗМІ, які є партнерами книгосховища. П'ятий рік поспіль бібліотека стає майданчиком для творчих зустрічей з видавцями, журналістами, письменниками, літераторами, краєзнавцями, науковцями. За цей період наша бібліотека знайшла дуже багато нових партнерів. Ми провели десь 5-6 або 6 навіть круглих столів. Відбулася велика кількість презентацій нових книжок, саме миколаївських книжок. Традиційно в ході виставки форуму відбуваються презентації нових книг, які побачили світ у рамках обласної програми підтримки вітчизняного книговидавництва та книгорозповсюдження. Серед таких і «Крапля меду» Наталі Ткаченко. Це вільні перекази і балади вірменського письменника Аванеса Туманяна. Я отримала задоволення, коли працювала. Вірменську мову я не знаю, я користувалася російськими варіантами, я користувалася інтернетом, тому вільні перекази. Зараз ця книга живе своїм особистим життям. Цю книгу я презентувала в Миколаєві у серпні. Книга викликала неабиякий розголос. Її додатковий тираж надрукували за кошти вірменської спільноти в Миколаєві, а Львівська вірменська церква запропонувала письменниці допомогу в підготовці двомовного видання – української та мови оригіналу. На зустріч запросили не лише авторів книг, які вийшли друком 2016 року, а й представників друкованих ЗМІ. Адже бібліотека співпрацює з газетами, є депозитарієм краєзнавчих видань. Усі видання, які виходять на території області, або це книжки, або це періодичні видання, ми їх зберігаємо довічно, тому видавці і редакції газет мають бути зацікавлені в тому, щоб передавати до фондів наші газети, оскільки вони в нас доступні для всіх категорій користувачів. Також у рамках виставки форуму «Українська книга та преса» на Миколаївщині відбувся круглий стіл на тему «Українське книговидання упродовж століть». Для присутніх виступили найкращі колективи коледжу культури та мистецтв. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У компанії Google розповіли, що саме шукали українці в мережі протягом року, що минає. Традиційно в компанії проаналізували і мільйони пошукових запитів, аби дізнатися, що цікавило український сегмент мережі. Головні тренди цього року – нев'януючий інтерес жителів нашої країни до футболу і серіалів. Найпопулярнішим запитом в Україні серед користувачів Google став футбольний чемпіонат «Євро-2016». Слідом за ним розташувались одразу два серіали – «Фізрук» і «Мажор». Далі в топі музичний конкурс «Євробачення-2016», фільм «Загін самогубців» і шостий сезон серіалу «Гра престолів». Менш популярним для українців виявився кулінарне шоу «Кухня», за яким йдуть «Холостяк» і гра суміщеної реальності «Покемон Го». Рейтинг замикають Олімпійські ігри 2016 в Ріо. В цьому році в категорії «Персона» впевнено лідирувала переможниця Євробачення-2016 – співачка Джамала. Трохи рідше українці цікавилися новообраним президентом США Дональдом Трампом. Далі в рейтингу розташувався британський актор Алан Рікман і журналіст Павло Шеремет.
У рейтингу є також актриса Марго Робі, яка зіграла Харлі Квін у фільмі «Загін самогубців». Десятку замикає юна зірка Ютуб Міс Кеті. Серед питань, котрі українці найчастіше ставили пошуковику Google – «Чому я не подобаюсь хлопцям?», «Чому плямкають у вісні?», та й взагалі «Чому так сумно?». Особливим інтересом користувалося запитання «Чому чоловіки люблять, але не одружуються?». У категорії «Як» лідером 2016 року було одвічене питання всіх часів і народів «Як схуднути?». Ще жителі нашої країни намагалися зрозуміти, як кинути палити та як правильно цілуватися. Очевидно, що потім як вийти заміж. Євгенія Голубова, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Тож це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба не припиняє своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області, щоб розповісти вам про них першими. Тож бажаю приємного вечора, гарного настрою та позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!